Хто відбирає у ваших дітей пляжі і які замки зводять собі прокурори? Я Жан Новосельцев. Це «Гроші» – програма про тих, хто живе за ваш рахунок. Сурогатний кидок, як вагітна розвела іноземця. Я їй дав баночку із сім'ям, вона закрилась на півгодини у ванні. Потім вийшла і сказала, все готово. Машини з пропливом по Європі. Вони тонуть, а ми розхльобуємо. Провода кисляться, там же напряження, іскра. От, пожалуйста, пожар в машині. Тіло в діло. Хто м'язами пробиває собі дорогу у парламентське крісло? А також неймовірна історія про овочевий склад у туалеті на ринку. Це ви не з тих грязних коробок на мусорці берете, ні? Я що, на придурках похожа, чи я вам кажу? Як гроші витягли невинного з-за град і кого тепер мають кинути у буцегарню? Відбувається явна торгівля людськими судьбами. На вигляд дозрілі ягідки і фрукти. Навряд чи ви розпізнаєте. За соковитим запахом ховається бактеріальна загроза. Наступна історія вас вразить недбалістю санітарних служб. Дивіться і запам'ятайте, де в Україні на ринку соковита м'якоть з прилавків ночує в обіймах громадського туалету. Столичний ринок, 6 ранку. Це елітний район Києва, Оболонь. А це його елітний ринок. Зранку продавець знижком виносить якісь коробки з туалету. Як ми з'ясуємо пізніше, не просто так. Великі секрети маленького ринку починаються на світанку. Колоритні бабусі з сумками заповнюють усі вільні місця. Вдень тут торгують усім домашнім. Тут і вишеньки, і молочко, і помідорчики, щойно з грядки. Бабусі з янгольськими обличчями пропонують скуштувати смачненького. Я хочу, щоб ви попробували, дівчата. Попробуйте. Вона як мед. Як мед. Ну ви получите удовольствие. Кажуть, усе свіже, завозять новечини кожен день, а те, що псується, на смітник. А куди ви це потім діваєте? Якщо не продаєте. Все інше йде на загадковий склад у холодильник. Кондиціонер. Тут трошки виносить. А де це у вас холодильник? Де? Да, складі в нас є. Те ж той склад мені не кажуть. Щоб дізнатися, де зберігають товар, влаштовуюся продавцем. Щоб торгувати на базарі, продавець має пройти купу експертиз та ще й отримати 100 довідок з медичними висновками. Але це не про наш ринок. Тут кожен може прийти і торгувати хоч атомною бомбою. Головне – 100 гривень у касу і роби, що хочеш. Всі просто пошляють. Хазяйки. Якщо стоїш з сунестю, ну, земляку, полтинник день. Свої на базарі можуть знайти товар удвічі дешевше. Як майбутній колезі, мені по секрету розповідають – це вчорашнє. Закуповую несвіжі фрукти і починаю бізнес. Не встигаю я розкласти товар, як від клієнтів уже немає відбою. Мій товар не першої свіжості розкуповують за лічені години. Коли люди йдуть з метро, з роботи. Її ж не забирають дерьмо, все куди беруть. Цілий день на сонці, і мій товар вже схожий на дивну суміш. Колеги розповідають, що на ніч його можна залишити на складі. Ввечері мене направляють на секретний склад, десь у підземному переході. Принеси, зарплата для їм там за захоронення, це не моє. А коли? А далі починається найцікавіше. Брудні коробки зі смачним товаром тягнуть на нічліг. Прохолодним складом з міцними бетонними стінами виявляється базарний туалет. Комфортні унітази, свіжа пліснява і трохи щурів. Ласкаво просимо у комфортабельні апартаменти для непроданого товару. Це вам те, що не продала. Ось це ви теж вставляєте? І оце? Ось у вас, ну, полотілечки.
Нам кажуть ставити товар просто на підлогу. Ось тут помічаємо чиюсь полуничку і набиті їжею коробки. А там – таранку і ще декілька сумок. Кондиціонера тут немає, зате є трохи тарганів. Вони так ганяють туалетом, що наші фрукти огортає легкий бриз туалетної водички. Та така послуга тут не безкоштовна. Ну, за це треба платити. Ну, скільки? Я не Наступного ранку йдемо забирати свій товар. Сподіваємося, він гарно пройнявся туалетним смородом. Да. А ось ця ж тітонька викладає таранку, яку ми вчора бачили у туалеті. Виходжу на точку і, здавалося б, здивувати нас було б вже важко. Але ж ні, від побаченого далі у мене відбирає мову. За ніч коробки у туалеті промокають і їх доводиться міняти. Усміхнені продавці починають пакувати непродану свіжину у коробки прямо зі смітника, просто під стінами елітного ринку. На запитання, чому вона пакує їжу у коробки зі смітника, продавчиня обурюється. Це вони стільки грязних коробок на мусорці берете, ні? Я що, на придурках похожа, чи як вам кажуть? Ні, ну я ж ні, ну, не побачила просто. Так, я пішла на собирала на мусорці. Це у вас якийсь є ум в голові, чи взагалі нічого немає? На цьому базарі люблять екзотику. День тут розмножується сальмонельоз, кишкова паличка та стафілокок. А поночі коїться таке, що просто на голову не налазить. Незабаром сюди набіжить купа покупців і куштуватимуть товар, навіть не миючи. Бо ж у бабусі все домашнє, боятися нічого. А ось і мій покупець. Хочу черешню клубничку. О, 10. Єженька, ви тільки сьогодні собирали. Ну давай, кілограмчик клубнички, кілограмчик черешні. Не пропустіть без перерви на рекламу. Вагітність як привід підзаробити. Історія українки, котра животом розвела іноземця на заощадження. Мені дали її номер телефону. Вона давно займається сурогатним материнством. Дуже красива дівчина. Мені вона дуже сподобалась. Свіжі потопельники. Як не купити останні моделі затонулих машин у Європі. Але розмитнюватися, я думаю, що тисячами буде. Сидів за вбивство, поскаржився грошам, вийшов на волю. Як журналістське розслідування допомогло невинно засудженому? Покажіть, де місце, де ви сиділи, і посадіть манекен там, де вона сиділа. Останній тиждень видався спекотним для церкви. Поп-король російської естради Філіп Кіркоров хрестив свого сина Мартіна. Обряд провели в одному з підмосковних монастирів таємно від преси та фанатів. Церква прийняла дітей поп-ідола, однак батьківство зіркового татуся святих отців змушує думати про гріх. Сурогатне материнство церква досі вважає від лукавого. А от героїня нашого наступного сюжету не побоялася гніву не лише Бога, а й Феміди. Отож, яка вона, вся правда про бебі-бізнес і як заробляють животом? Знімальна група зустрічає в аеропорту вкрай стурбованого американця. Він, як ніхто, потребує нашої допомоги. Одразу вирушаємо до Олександрії. Саме тут сурогатна мати виховує американське немовлятко. Але за вказаною адресою жінки ніколи не бачили. Я до такої. Може, ми вам фотографію покажемо, може, ви її бачили? Ні, точно ні. Ні, тут десь такої. Раптом не віримо своїм очам. Ось же він, син Девіда. Чоловік бачив його лише на фото, але одразу ж впізнав. Девід впевнено йде до жінки з дитиною на руках. В Україні новий вид розводів іноземців. Українські дівчата завжди були привабливими для закордонних кавалерів. Іноземці мріють про те, щоб саме українка народила їм дитину. Навіть за гроші. Українки – найкрасивіші в світі. Об'яв в інтернеті про те, що наші дівчата мріють ощасливити іноземну пару немовлятком, хоч греблю гати. За послуги правлять багато. Середня винагорода за народження дитини – 30 тисяч євро. За двійню – подвійна оплата. А ще утримання протягом усієї вагітності. Загалом при вдалих пологах виходить близько 60 тисяч євро.
Перший раз я приїхав в квітні минулого року. Девід дуже хотів немовлятко, але у його дружини проблеми зі здоров'ям. Знайомий порадив – їдь в Україну. Мій друг одружений на українській жінці. Він у захваті. Девід знаходить агентство сурогатного материнства. За 3000 євро купує контакти майбутньої мами для своєї дитини. Мені дали її номер телефону, вона давно займається сурогатним материнством. Дуже красива дівчина. Мені вона дуже сподобалась. Жінка зустрічається з американцем і погоджується народити йому дитину. За законом, жінці мали б вживити запліднену яйцеклітину Девідової дружини. Такі операції проводяться лише в клініці і під наглядом лікарів. 5000 євро на дорозі не валяються. Американець домовляється із сурогатною мамою інакше. За кілька днів узгоджують деталі, підписують угоду. Девід оплачує українці послуги. Штучне запліднення відбулося у готельному номері. Я їй дав баночку із сім'ям, вона закрилась на півгодини у ванні. Потім вийшла і сказала, все готово. Кілька спроб, і дівчина повідомляє чудову новину. Вона вагітна. Девід щомісяця сплачує гроші, їздить подивитись на круглий живіт і проконсультуватися з лікарем. Загалом витрачає близько 30 тисяч євро. Але раптом дівчина сухо повідомляє, стався викидень. И перестає виходити на зв'язок. Я пыталась с ней связаться, попросить, чтобы она предоставила какие-то документы, подтверждающие факт выкидыша, но она так и не ответила. Катерина – перекладач Девіда. Із самого початку у жінки з'явились підозри. Майбутня мама абсолютно не говорить англійською, але зустрічатися з перекладачем відмовляється. Дівчина була категорично проти моєго участі. Я сразу как-то меня это насторожило немножечко. Вот. И впоследствии мы общались только по телефону. Девід винаймає приватного детектива розібратись у ситуації. Детектив видає шокуючу новину. Жінка народила хлопчика. Я боюсь, що вона продасть мою дитину за кордон чи ще щось. Девід дізнається, жінка надавала послуги не лише йому. Одночасно вона пообіцяла народити дітей ще кільком іноземним товстосумам. Угоду, яку підписала сурогатна мати, можна вважати недійсною. Навіть прізвище підприємлива українка вказала неправильно. Ми зробили все можливе, щоб знайти сурогатну мати. Але шукати у місті блондинку з немовлям все одно, що голку в сіні. Американець розгублений. Останні надії на повернення дитини втрачені. Пропоную іноземному гостю зайти до адвоката. Адвокат з таким стикається вперше. Просить дати йому можливість розібратися. Але коли юрист починає переглядати документи, з'ясовуються приголомшливі подробиці. Я вже знаю, що за п***ниці все, понял. Да, є там мальчик, крупненький. Я за это не возьмусь, потому что мы с этим товарищем вроде как дружим и неплохо общались. А так пробовать надо. Виявляється, сурогатна мати вийшла заміж за колишнього працівника міліції і щасливо виховує хлопчика тут, в Олександрії. Девід шокований. Тепер американський тато хоче провести генетичну експертизу, щоб з'ясувати, чия ж це дитина. Адвокат радить звертатись до міліції. Він, в принципі, боїться обращатися в міліцію, знає рівень корупції в Україні. Вирушаємо на допомогу розгубленому іноземцю. Ми телеканал 1+1, і от з нами є іноземний громадянин, який хоче залишити заяву. Коротко пояснюю ситуацію. З'являється слідчий. Якою метою ви перебуваєте в Україні? Я приїхав сюди забрати свого сина. Міліціонер довго випитує усі подробиці під пильним оком телекамери. Так, тут ваша підпись. Через кількагодинного допиту щасливий американець залишає райвідділ. Іноземець вірить, шанс на те, що в нього все ж таки буде дитина, з'явився. Мені дуже сподобався слідчий. Я думаю, що він зробить все можливе. Американець хотів зекономити кілька тисяч, а втратив десятки тисяч євро. І можливість бавити сина. Тисячі іноземців щороку звертаються до українок з проханням за гроші народити дитину. І ледь не половина потенційних татусів лишаються ні з чим. Єдиний спосіб захистити себе – робити все по-білому. У спеціальних клініках, де й за мамою прослідкують, і немовля здорове віддадуть.
Правда, що змінить ваше уявлення про світ грошей. Діти заробітчан перетворюються на нову золоту молодь. Поки мільйони українців гнуть спину на багатого європейського дядю, їхні чада сорять грошима направо і наліво. Дивіться, як батьківські гроші можуть перетворитися на батьківське лихо. Час дізнатися, куди йдуть наші гроші. Більше 7 мільйонів українців виїхало за кордон горбатити спини на іноземців. У 90% з них мета поїздки більш ніж благородна. Вдома залишились голодні діти. Багато мало є дехто. Дітки навіть не приїжджали. Вообще не приїжджали? Раз на 5 років. Щорічно трудові мігранти пересилають в Україну 6 мільярдів доларів. І ці шалені й дурні гроші діти заробітчан витрачають так, як вміють. Шалено і по-дурному. Ось в цьому селі Вінницької області 60% дорослого населення за кордоном. Тільки на цій вулиці 4 хати, де діти живуть без батьків, але на батьківські гроші. Живуть так, як вміють. Хто ви такий? Його мама в Португалії. 20-річний Андрій 13 років ось цій хаті прожив з бабусею. Бабця того року померла. Тепер він вчиться дорослому життю. Поки що виходить не дуже. Світло відключили. Заново погано. Газ теж відключили. Куди ж йдуть всі твої гроші? Ну, не йду. Ну, діваються гроші. Сума, яку Андрій щомісяця витрачає на так звану їжу, просто шокує. Ну, $1000 буває, присилає. $1000? Так. Да. І тобі газ і світло відключили? Ну, так. Да. Ну, не вистачає на життя мені. А життя у хлопця дійсно тяжке і потребує постійних інвестицій. Дівчата, друзі, спиртне, легкі наркотики, азартні ігри. Знаєте, як дорого жити? Ще й в селі. Його мати миє португальські туалети, щоб заробити на освіту своєму сину. А він витрачає гроші на вечірки та спиртне. Як часто туди вечірки бувають? До мене теж, до себе. Ну, я не знаю, ну, як на піднастроєння. Вчора була? Так, по-всякому. Так, да, була вчора. Ми тут гуляли. А сьогодні буде? Ну, я не знаю, якщо ви, хлопці, останетесь, може бути. Скільки у тебе було на кармані? Вчора? Доларів 300 було. Від такого насиченого життя з навчанням у третєкурсника Андрія постійні проблеми від сесії до сесії. Хлопець каже, добре, що є корупція. Оце місяць прогулюю. Там з хлопцями всі місяць. Та там договоримося, якщо що. Мама, вийшла, я заплачу, якщо треба. Андрієва мама приїздить раз або два на рік. Тут її вже 5 місяців не бачили. Обіцяє приїхати аж на Великдень. Андрій з дитинства звик скучати за нею. І так звик, що вже й не хоче нічого змінювати. Ну, звісно, скучаю. Ну, лучше, звісно, самому. Сам собі тут гуляєш, сам собі все хочеш, що хочеш, робиш. Мама зараз приїде, кричати почне. Не хочеться. Хочеться самому. Мені самому добре. Андрієва мама про його фестивалі на її гроші навіть не здогадується. І продовжує пахати, як віл, на світле майбутнє для свого єдиного сина. Таких, як він, психологи називають соціальними сиротами. Ця дівчина при живій мамі теж називає себе сиротою. Матір Анджели виїхала в Італію, коли дочка тільки-но в перший клас пішла. Роками працюючи в міланських ресторанах офіціанткою, уявляла свою дитину успішним юристом. Мріяла, щоб та в парламенті працювала. В класі 8-му ми почали пити Sex Pistols, якщо ти знаєш, що це таке. Це такий напій, коли змішується горілка, пиво, вино. Анджелі, незважаючи на гарячі коктейльні вечори, вдалося з хорошими оцінками закінчити школу і вступити на юрфак, як мама хотіла. Вона переїхала з маленького райцентру у Івано-Франківськ, а там, крім пар заліків і сесій, ще купа різноманітних спокус. Їх дівчина і обрала замість навчання. Знову сесія, до якої мене не допустили. І тут затерти не вдалося мені. Мене виключили.
Але я не казала мамі. Вона присилала гроші, і мені було дуже офігенно жити. Я любила приїжджати в клуби і вставити всім випивку. Козирне життя скінчилося в одну мить, коли мати Анжели без попередження приїхала відвідати свою любу доцю. Вона приїхала, пішла в інститут подивитися, як моє навчання. І їй сказала, що мене вигнали. Вона сказала, що вона більше не хоче мене бачити, що я не її дочка. Але я сказала, що її гроші і вона сама мені не потрібні. Треба було думати тоді, коли. Тоді, коли я була маленька і коли вона мені дійсно була потрібна, а не тепер, коли я доросла і можу сама на себе заробити. Вже більше року дівчина не спілкується з мамою і не бачить її грошей. Сама почала заробляти. Сама почала заробляти так, як вміє. А точніше, тим, що має. Я почала погоджуватись на деякі пропозиції. Спершу на каву сходити, а потім в сауну поїхати. І подумала, а чого мені за це не брати гроші, коли пропонують? От так я почала заробляти непогано. Яка різниця, як ти заробляєш гроші? Я ні в кого не краду і ні в кого не прошу. Я хочу в інституті поновитися, я відкладаю гроші. Я хочу доказати мамі, що я не таке лайно, як вона думає. Вона мені дзвонила пару разів. І ми не говорили, я не брала в слухавки. Я не хочу знову бути повним гівном. Вона ж дзвонить для того, щоб сказати мені, що я ніхто. Сергію ще й 30 немає, але в нього очі старої людини і вставна щелепа. За 15 років, які минули з того моменту, як його мати переїхала в Польщу, він пережив стільки, скільки вистачить на вік 60-річної людини. І ті гривні, що реально, які я отримав, їх не вистачало взагалі. Їх вистачало на одну-дві вечеринки, тоді вже вход включався і, куриця, да? Тобто зв'язки, кримінал. Починали там магнітолог. Школи, там, аккумулятори і так далі. Два роки. Для мене це було те місце, де я змог за це час, за два роки, переосмислити, поміняти якісь свої убіждення. Зараз він вірить у Бога, а по місцях бойової слави ходить як у музей. Соціальних сиріт в Україні мільйони. Психологи переконують, проблеми мають всі без виключення. Навіть якщо вони не стали проститутками, наркоманами, алкоголіками чи злодюжками. Вони запрограмовані на нещастя. Ось в чому трагедія. Дитина втрачає, по-перше, модель поведінки вдома. Чоловік-жінка. Як вони спілкуються, як вони розподіляють обов'язки, як вони уступають один одному, як вони люблять один одного, які в них конфлікти, як вони розв'язуються. Оце все дитина не бачить. Чиновники ж проблеми соціальних сиріт вперто не помічають роками. У нас нема державної політики і державної програми щодо сімей трудових мігрантів. До психолога Валентини Бондаровської часто приходять сімейні пари, які кохають одне одного, але на побутовому рівні разом жити не можуть, бо не вміють, не було в кого навчитися. Дитина втрачає моделі нормального сімейного життя. Тому якщо ви не хочете, щоб ваша дитина втратила сімейні цінності, просто не їдьте від них за кордон. Коли люди їдуть, наприклад, працюючи за кордоном, коли б вони тут витратили, по-перше, ту енергію в пошуку роботи, в самореалізації, уявіть собі, що вони тут досягли. Таких, як вони, мільйони. В країні росте ціле покоління безпризорників з повними кишенями євро. Незважаючи на те, що їхні батьки живі, люблять своє чадо і зі шкіри вилазять заради їхнього світлого майбутнього, у соціальних сиріт такі проблеми, які не снилися більшості їх ровесників, реальних сиріт з інтернатів. Це ми фактично робимо такий спотворений інтернат по всій Україні. Не пропустіть без перерви на рекламу. Машини з пропливом по Європі. Вони тонуть, а ми розхльобуємо. Провода кисляться, там вже напряження, іскра. От, пожалуйста, пожар в машині. Як гроші витягли невинного з заград і кого тепер мають кинути у буцигарню? Відбувається явна торгівля людськими судьбами.
Він пролетів уздовж узбережжя і не на жарт перелякав одеситів. Навіть відголоски морського смерчу на суші трощили дерева і зривали дахи з будівель. Кліматичні зміни відчули і на Вінниччині. Там після зливи автошляхи перетворились на річки. У Сімферополі вже думали парасолі міняти на будівельні каски. Там сильний дощ підсилився градом. Після небесного бомбардування під воду пішли навіть велетенські супермаркети. Зальотні буревії насправді виглядають веселим вітерцем на тлі сусідських катаклізмів. Європа досі оговтується від повеней. І хоча в нашій державі екологи запевняють, підтоплення цілком контрольовані, ми говоримо про тайфун, який точно прийде з чужбини і добряче нашкодить українцям. Дивимося, як із затопленої Європи на український ринок докотяться хвилі потоплених автівок. Нарешті, шановні співвітчизники, ви маєте можливість придбати сучасне нове велетенське авто за дуже недорогою привабливою ціною. Майже вдвічі дешевше, ніж вона коштує насправді. Але не поспішайте. Сигнал не работает, дальний світ не переключает. Ще минулого тижня вони плавали в розливах Рейну та Ельби. Нині, досихаючи дорогою, вони мандрують до нас. Так виглядає авто, щойно придбане нашим співвітчизником у Німеччині. До машину можна завести, але не можна заглушити. О, машина як працювала, так і працює. Всі лампочки горять, все можливо. Але це нічого. Перетнувши кордон як металобрухт, машина потрапить спочатку до рук наших гаражних механіків, а потім на авторинок. Продавці таких автомобілів здадуться вам відвертими людьми. Вони детально розкажуть про кожну подряпину, пожаліються на те, що погано відкривається капот. Але навіщо він вам? Ви туди не будете заглядати. Але вони ні словом не промовляться про те, що машина пережила справжній європотоп. Це вже потім, коли покупець здогадається, що йому продали, він влаштує ось таке феєричне шоу на ринку. Далеко цей чоловік, як ви розумієте, не уїхав. Втім, гроші йому, звичайно, ніхто не поверне. Це механік Максим. Він знається на потоплених автомобілях та підкаже, як не купити потопельника. Визуально ви ніколи не определите, була натоплена, не була. Тому що хімчистка, чиститься, комп'ютерна діагностика. Якщо машина топлива, там по-любому якісь проблеми з електронікою. Йдуть глюки. Зразу видно, що по проводам є сирость, є попадання влаги, провода кислені. Якщо вода стояла, там метал, воно ржавіє. Розмову з Максимом ми ведемо якраз поруч із першим ліпшим німецьким авто, що потрапило нам на очі. Пропонуємо майстру перевірити автівку на сліди від європейських злив. Відкриваємо, знімаємо килимок і... Ну, от видно, смотрите. Є влага, тобто... Отакої. Недешевий таврех, мабуть, вже попрацював підводним човником. Але ж до СТО дістався своїм ходом. Ви можете уїхати, ну, з ринка поїхали, приїхали, ну, там, 100 кілометрів, 200, раз стало, все, більше не заводиться. І пішов в ремонт. Починають з елементарних речей смотреть по мотору, а потім вже лізуть далі. Це, ну, затратно. Кожен блок буде стоїти там, ну, сумасшедших грошей. Провода кисляться, там же напряження, іскра. От, пожалуйста, пожар в машині. В Америці, ну, в Канаді, в частності, якщо машина топлена, ну, все, вона більше не продається, йде на утилізацію. На неї ставлять, ну, таке клеймо. У нас же ж покупають, заганяють, перепаковують салон, міняють нові коври, все. Продають як новий, почти новий автомобіль. Небезпека дійсно існує, що дуже багато потопельників таких автомобілів прийдуть в Україну. Чому це саме зараз, саме в цих умовах? Тому що було введено так зване спеціальне мито 13% на імпортні автомобілі. Ще додатково виходить акцизний збір, ще ПДВ. Звичайно, вже виникає спокуса завести автомобіль або контрабандною схемою, або сірою схемою без сплати податків. Атака потопельників на Україну триватиме найближчі 3 місяці. Завдяки такому напливу шансів купити ушкоджене водою авто стане більше, ніж неушкоджене. Але розмитнюватися, я думаю, що тисячами буде. На київському авторинку безліч автівок, які щойно прибули з затоплених країн Європи. Але нам, знімальній групі програми «Гроші», вхід на авторинок заборонений.
До речі, утоплені автомобілі можуть потрапити до нас не лише з Євросоюзу, а й з Японії. Ці відеокадри японського цунамі ще досить свіжі, але японці, як правило, люди честі. В своїх документах вони відверто пишуть: «Тонув». Звичайно, якщо документ вам нададуть без перекладу, ви нічого не зрозумієте. Просто запам'ятайте цей ієрогліф. Він означає «воду». Побачили його? Кажіть продавцеві. До побачення. Знати більше, щоб жити краще. Бандити уже чекають вашого замовлення. Українські вулиці перетворюються на ринги для боїв без правил. Домовитися, аби вашого ворога скалічили чи навіть убили, можна прямо на центральному вокзалі Києва. Дивіться шокуючі кадри, як вуличні задираки лупцюють українців та сміються над міліцією. Хто сказав, що гроші не головне? Кулаками, ногами і навіть дерев'яною биткою. І з особливою жорстокістю компанія молодиків розправляється із хлопцем. Це відбувається у Києві біля одного з найбільших розважальних центрів. Ось так тепер розважається молодь. Захищаючи жертву, дівчинка кидається у ноги злодіям і теж отримує на горіхи. Зі знаряддя вони стирають відбитки пальців і без прослідку зникають, демонстративно лишаючи скаліченого конати посеред вулиці. Це публічне кровопролиття, на жаль, не єдине, що сталося у Києві. Столицю струсонув вибух вуличної жорстокості. На околицях Києва молодики сходяться стінка на стінку і безжально гамселять один одного. Кажуть, це футбольні фанати з'ясовують стосунки. Інші ж переконані, так тепер обирають головних на районі. Побої ще триває ледь на півгодини і знову жодного міліціонера. Побої ще на вулицях стають нормою. Чому ж небувала хвиля жорстокості охопила країну? Чому вуличні бійці почувають себе настільки вільними і безкарними? З професійного рингу він поніс своє бойове мистецтво на вулиці. Міліція! Вадим Румун Тітушко набув сумної слави під час нещодавнього мітингу у Києві, коли разом із братвою з Білої церкви демонстративно напав на журналістів. Чуєш крик? Це як? Це так жахливо. Це вони мене вже кинули на підлогу і ногами копають. На відео можна розгледіти, як лупцюють кореспондентку Ольгу Снісарчук. Іди сюди, я тебе уб'ю, дай сюди камеру, давай-давай. Влад крикнув: «Міліція, допоможіть». Міліція просто стояла і дивилася. Румуна звинуватили у хуліганстві, але випустили з судової зали, повіривши у його лепетання. Нікого я не б'ю. Я просто якби в толпу сорвався, щоб вродіти ту дівчину, яка впала. Після настільки зухвалої акції братки мали б надовго залягти на дно. Але безкарність породжує вседозволеність. І ось уже ті ж білоцерківські тітушки демонстративно охороняють політичні мітинги посеред Києва. І навіть захоплюють столичні заводи. Міліція не проявляє ніяких зусиль розібратися в цій ситуації. До їх послужного списку відносимо ще й атаку на будинок вчительки Москаленко, ось і сам Тітушко, і його прибічники. І стає зрозумілим, тепер в Україні панує не законний порядок, а груба фізична сила. Ну, спортсменів шукають, іщуть різні способи заробляння грошей. Я якби підробляю в охранах різних, да, от, на таких от мітингах. Програма «Гроші» вже пересвідчилась. Вуличні бійці за гроші ладні піти навіть на кримінал. І якщо грошей на спортсменів не вистачає, за вуличні розбірки із радістю візьмуться гастарбайтери. Їдемо на вокзал Київ-Пасажирський. 12-та година дня. Перші ліпші заробітчани. Діло є одно, маленьке. Що там? А мені потрібно два чоловіка, мені чоловік денег должен. Що робити? Бить, різати? Ну, мені потрібно просто його припухнути. Ну, 100 гривень хоч.
Хлопці завзято відпрацьовують свої гроші. Не знають, що їх боржник – журналіст 1+1. Їм все одно, що глину місити, що людей вбивати. Силою вони заробляють гроші. І хоча й не особливо бояться публічності, проте все ж воліли б, аби їх не бачили. Я чоловік не публічний, да, я не люблю, коли мене знімають. На жаль, безкарність тітушків – найкращий приклад для послідовників. Їм банально розв'язали кулаки, тож чи варто дивуватися масовим побоїщам та привселюдним забиванням битками? Дивіться одразу після реклами. Сидів за вбивство, поскаржився грошам, вийшов на волю. Як журналістське розслідування допомогло невинно засудженому? Покажіть те місце, де ви сиділи, і посадіть манекен там, де вона сиділа. Дивіться в заключній частині програми «Гроші». Сидів за вбивство, поскаржився грошам, вийшов на волю. Як журналістське розслідування допомогло невинно засудженому? Покажіть те місце, де ви сиділи, і посадіть манекен там, де вона сиділа. Ми відстежуємо долю Івана Нечепурка. Хлопець відсидів за ґратами 7 років за вбивство, якого не скоював. Викривальне телерозслідування допомогло невинно засудженому вийти на волю. І тепер нас цікавить питання, кого іще забули звідти відпустити і кого замість Івана мають кинути за ґрати. Іван Нечепурук міряє кроками залізну клітку. За плечима 7 років неволі у колонії для вбивць. У залі суду ті, хто боровся за його свободу, і ті, хто робив усе, аби він відсидів 15 років. Лягай, ви продумуєш таких мотивів. Згідно зі статтею 28 Конституції України, ніхто не може бути виданий катуванню. Суддя просить вийти із зали тих, хто порушує спокій. Не хочу покласти варти із зали суду негайно. Хотел бы обратить ваше внимание на то, что происходит в стране. Происходит явная торговля человеческими судьбами. Він знає, про що говорить. Якщо б йому не почали допомагати фахові захисники та преса не привернула увагу до його історії, він і зараз сидів би за злочин, якого не скоював ще 7 років. Я дуже щиро дякую журналістам з їхньою допомогою цього всього не сталося. В програмі «Гроші» і слава Господу Богу, що ви є. Дуже вам дякую, дай Бог вам здоров'я. 7 років тому у Хмельницькому вбили жінку-підприємця. Син загиблої показав слідчим двох людей, яких він вважав вбивцями. Він і зараз так вважає. Абсолютно ми впевнені в тому, що це саме вбивці нашої моєї матері і дружини мого батька. Хлопців загротували та почали слідство. Приносять шестигранний лом, вішають, значить, мені головою вниз, виходить, я вішу на цьому ломі. Беруть носок, оттягують, кидають провод. Соответственно, я отримую удар током, сумасшедша боль, судороги. Ну і, кажуть, пиши явку. Після того, як слідчий викликав на допит його вагітну дружину, Іван зламався і взяв убивство на себе. Це він вже у в'язниці, на побаченні з матір'ю. Захисники Івана подали позов до Європейського суду. 12 суддів у Страсбурзі одностайно визнали – вирок несправедливий. Тому що базується на зізнанні, яке у людини вибили під тортурами. У європейських суддів жодного сумніву. Заради ліпового зізнання Івана винахідливо катували міліціонери. За звіряче ставлення своїх правоохоронців Україна має виплатити Івану компенсацію у 46 тисяч євро. Тобі присудили компенсацію. Скажи, це рівноцінно тому, що ти відсидів 7 років? Повернути наші страждання, те, що ми пережили, цього не зможе жодна компенсація. Він отримав гроші. Третину віддав юристу, який захищав його у Європейському суді. Інші забрав банк, у якому Іван до вироку брав кредит. Всі ці роки банкіри рахували пеню. Іван ще залишився винний кілька тисяч. Відеозапис слідчої дії поновлено по 9 годині 20 хвилин. Це Олександр Крушельницький. Хмельницькі міліціонери привезли його на місце, де була вбита людина. Придивіться, він шкутильгає, а його обличчя нещодавно було розбите. Можливо, його побили ще до арешту? Ось кадри з місцевого супермаркету. Вони відзняті пізно ввечері 21 числа. 22-го його заарештували. Це Олександр щось купує. Зараз він повернеться до камери лівою розбитою стороною обличчя.
але воно нібито чисте. А ось інший ракурс. Зараз ця людина пройде біля камери. Ось, чисте обличчя. Тобто, над ним попрацювали вже після арешту. Про що його просили слідчі, здогадатися неважко. Підозрюю, що ви можете нам пояснити про ці предмети? Це вони ті, що ви викидали, чи не ті? Далі справа техніки. Зараз ніж ми упаковані в сейф-пакет номер 0777504. Справу зроблено. Машина везе ці переконливі докази до відділку. Іван Нечипорук добре знає, що буде далі, яке рішення винесе суд. В той момент правоохоронительні органи чувствовали себе настільки безнаказано, вони навіть возили нас на продлення санкцій сюди, в Крим. Ми не знаємо, вбивала ця людина чи ні, але його захист легко зможе довести, що його теж катували заради зізнання. Догадайтеся, яким буде рішення Європейського суду, якщо справа дійде до Страсбурга. В історії звільненого Івана все зрозуміло. Нам відомо, за чию жорстокість та непрофесійність країну оштрафували на півмільйона гривень. Слідчі, які вибивали зізнання замість того, аби шукати докази, пішли на підвищення. Службовим розслідуванням причетність працівників не доведено, відмовлено порушення кримінальних справ. А як же суддя, який засудив чоловіка на 15 років? Ми телефонуємо у Тернопіль до судді Ольги Демченко. Чи не захоче вона сама заплатити 46 тисяч євро за свою судову помилку? Будь ласка, можу я почути Ольгу Демченко? Вона на даний момент перебуває у відпустці. Чудово. Людина, яка змусила нас заплатити майже півмільйона гривень за її помилку, ніжиться на сонечку. Що подалі зі свіжими силами продовжити вирішувати людські долі? З 2001 року Україна, тобто всі ми, платники податків, заплатила за брудну роботу наших суддів та міліціонерів 147 мільйонів гривень компенсації. За ці гроші Україна могла б відправити на лікування за кордон більше сотні онкохворих дітей. Ви дивились «Гроші», а ми вже працювали над новими темами. Дивіться в наступній програмі. У нас під прицілом одразу кілька жирних корупціонерів. Чекайте.